Апетитний привіт на каналі Пан Фартух. Сьогодні вирішив додати до своїх улюблених страв неперевершений французький десерт – фар бретон. Цей смаколик у стилі заварного крему точно не залишить вас байдужим, тож неодмінно дивіться до кінця. Буде смачно! Готується фар бретон дуже просто. І найперше заливаємо чорнослив коньяком. Традиційно використовується екстракт ванілі. Та в мене його немає. І не біда, обійдемося і без нього. Для десерту у глибоку миску б'ємо 3 яйця. Додаємо дрібку солі. І збиваємо яйця з допомогою вінчика чи виделки. Тепер можна додати цукор. На таку порцію потрібно 150 грам. І також добре колотимо. Якщо вам подобаються рецепти українською, то ставте лайк та залишайте коментар під відео, адже завдяки вам мій канал може розвиватися. Далі просіваємо борошно. Потрібно 100 грам, а це десь третина такої чашки сита, або 3 столові ложки з гіркою. З допомогою вінчика гарненько замішуємо, щоб не залишилося грудок. Поки що тісто відкладаємо у сторону і беремося за молочні інгредієнти. У сотейник лімо 180 мл молока та 180 мл вершків. Додаємо 25 грам масла і кладемо на малий вогонь. Молочну масу нам потрібно розігріти приблизно до 50 градусів. Визначити температуру допоможе масло. До цього моменту воно саме повинно повністю розтопитися. Молоко готове, будемо додавати до тіста. Робити це потрібно поступово, одночасно помішуючи. Місію виконано, залишаємо тісто трохи відпочити. І далі будемо робити французьку сорочку, як та дуже просто. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом. Для цього беремо приблизно 15 грам. А далі присипаємо борошном. Залишки борошна витрясаємо з деко. На дно форми викладаємо чорнослив. Викладаємо так, щоб він не торкався бокових стінок. Залишки коньяку можна додати у тісто. Якщо подобається аромат кориці, то пів чайної ложки буде достатньо. І виливаємо тісто у форму. Але тут є важливий нюанс. До краю повинно залишитися близько сантиметра, так як у процесі тісто має піднятися. Випікається десерт при температурі 180 градусів близько 40 хвилин. Це залежить від можливостей вашої духовки. Після того, як дістанете з духовки, фар бретон опуститься. Подавайте, коли десерт охолоне. Це надзвичайно смачно і дуже просто. Насолоджуйтеся на здоров'я!